Григорів Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила, і ніби сном над сином сідя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, і вже засватаний, жонатий, на волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своєму веселім полі удвох собі пшениці жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася, не в Бога, прокинулась, нема нічого. На Івасю глянула, взяла, його гарненько сповела і копу до жінать пішла.